Добрий день! Вітаємо всіх глядачів Торонто і Нью-Йорку на щотижневій українській програмі «Контакт». Я Оля Штурик. Недавно амбасадор України до Америки побував у місті Баффало, Нью-Йорк, де Тед Волошин зробив з ним інтерв'ю. Про це ми довідаємося сьогодні. Ну а зараз репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». І спікер парламенту держави Ізраїль професор Шевах Вайс, який перебуває в Україні з офіційним візитом, побував на Львівщині. Інтерес до нашої області у глави ізраїльського парламенту особливий, адже ж тут його батьківщина. Народився пан Вайс у 1935 році у місті Бориславі, ось у цьому будинку. Тут була і невеличка крамниця його батька. З Бориславом у нього пов'язані дитячі, найщасливіші і найтрагічніші роки життя. Адже ж з 41 по 44 рік родині довелося переховуватися. Спочатку у власному будинку, де була між двома стінами комірчина метр на метр, а згодом у сусідів у родині українки Юлі. І Щепеняк. До наших днів збереглися будинок і погреб, де два роки українці рятували від загибелі 8 євреїв. За свідченням самого пана Вайса, його родина сиділа замурована у погребі і лише через невеличкий отвір їм передавали їжу. І так два роки. Ти мавимо к нам і нам. Виводили в ліс і вбивали. Довкола Борислава безліч братських могил, де поховано близько 15 тисяч євреїв. До кожної з цих могил пан Шевах Вайс поклав квіти, поклонився пам'яті безневинно загиблих. Глава ізраїльського парламенту відвідав і Бориславську міську раду. Правда, перед її приміщенням, як згодом і перед Львівською обласною радою, на нього чекали пікети з вимогою звільнення Івана Дем'янюка. Прошу в руки прийняти. Прошу в руки прийняти. Прийняли в руки. Взяли в руки. Пан Вайс відповів, що це в силі зробити лише суд. Якщо буде доведена його невиновність, ніхто із зайвої хвилини не буде тримати Дем'янюка у в'язниці. Схоже, що Україну світ визнає не лише на словах, а й нарешті робить практичні кроки. Італія відкриває нашій державі кредитну лінію в сумі 150 мільярдів італійських лір. Це понад 100 мільйонів доларів. Сьогодні ця угода була своєрідно реалізована шляхом обміну листами між недавно призначеним віце-прем'єр-міністром України з питань зовнішньоекономічної діяльності та інвестицій Валентином Ландиком і надзвичайним і повноважним послом Італії в Україні Вітторіо Сурдо. Коротка передісторія. Як відомо, країни Великої Сімки довгий час мали досить жорстку позицію щодо надання нам кредитів, доки не буде врегульовано механізм сплати Україною частки боргу колишнього Радянського Союзу. Завдяки зусиллям уряду у квітні цю умову було знято. Першою відгукнулася Німеччина і от зараз Італія. Тому й зрозуміло, що обидві сторони надають цій події не лише суто економічного, а й політичного значення. Ця робоча зустріч між Леонідом Кравчуком та Едуардом Шеварднадзе, який повертався на батьківщину після офіційного візиту до Федеративної Республіки Німеччина, відбулася за взаємною домовленістю. Главу держави, голову парламенту Республіки Грузія зустрів президент України та інші офіційні особи нашої держави. Ще під час останнього візиту в Україну Едуард Шеварднадзе і Леонід Кравчук домовились про взаємні консультації, що сьогодні було реалізовано. Під час розмови президент України та глава держави, голова парламенту Республіки Грузія поінформували один одного про стан справ в обох країнах, відзначивши необхідність економічної та соціальної стабілізації, а також якомога швидшого врегулювання грузинсько-абхазького конфлікту мирним шляхом. Сьогодні ж ввечері глава держави, голова парламенту Республіки Грузія Едуард Шеварднадзе відбув на батьківщину. Відкриваючи засідання, голова Української республіканської партії та Конгресу Національно-демократичних сил України, народний депутат України Михайло Горинь, зазначив, що зібрання це відбувається у надто важливий і вирішальний для України час. Заступник голови Конгресу, народний депутат Микола Поровський, проаналізував політико-економічну ситуацію в Україні і закликав членів Конгресу однозначно підтримати боротьбу президента України з мафіозними структурами та за встановлення сильної виконавчої влади. Про факти підтрунювання певними зацікавленими колами шахтарів Червонограда до ускладнення страйкової ситуації повідомляли.
член Конгресу Шахтар Йосип Мигаль, голова Дніпропетровської ради Конгресу, головний редактор часопису «Вільна думка» Ярослав Трінчук, а ветеран війни та УПА «Звіти поштової» Андрій Чабан запропонував започаткувати фінансовий фонд підтримки президента України і зробив перший особистий внесок – 1 мільйон карбованців. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Astro Travel і Lufthansa пропонують вам найкраще повітряне сполучення із Києвом. Задзвоніть до Astro Travel ще сьогодні, щоб дізнатися про всі деталі подорожі на Україну. Ми беремо на себе всі клопоти, включно із перебуванням в готелях, візами, квитками на поїзд та літак. Astro Travel організовує тури до Києва, Львова, Ялти, Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська і Чернівців. А якщо ви захочете перебувати із своєю родиною, Astro Travel подбає про це. І пам'ятайте, що Astro Travel тепер пропонує лет до Львова. Пустота, самотність, ізоляція. Що робити, коли нема куди йти? Коли немає куди звернутися? Будь ласка, пожертвуйте на фонд українсько-канадського осередку опіки. Лише одною цеглою ви зможете зупинити цілу ріку сліз. Коли вам треба примістити поза місцевих гостей в Торонті, зверніться до готелю Strathcona, який знаходиться в самому центрі міста, лише кілька кроків від Union Station і автобусів на літовище. Поблизу ваші гості знайдуть найголовніші атракції Торонто, як SkyDome і CN Tower. Але найважніше, ваші гості почуватимуться як вдома, бо готель Strathcona – це одинокий український готель в Торонті. За резерваціями дзвоніть на число 363-3321. Чи ви колись планували поїздку на Україну та не наважились через брак комфорту обслуги медичної опіки? Відкиньте свої побоювання, бо швейцарська фірма Mittelthurgau пропонує надзвичайну можливість. Проїзд від Києва до Одеси по Дніпру на чудових кораблях, збудованих за всіма вимогами західного дизайну. В Канаді та Америці дзвоніть колект 416-465-4669. Скористайтесь нагодою, щоб ви ще цього літа відвідали Україну, забезпечені повним західноєвропейським комфортом, сервісом та опікою. Прем'єр-міністр України прямо з Вінницького аеропорту поїхав в поле господарства імені Чапаєва, де цікавився урожаєм, який, до речі, обіцяє бути щедрим. Оглянув Леонід Кучма молочно-племінний комплекс, побував у тракторній бригаді, де спілкувався з трудівниками цього господарства. Ну, розмова була настільки ж відвертою, як і невеселою. Традиційний набір проблем – пальне, запчастини, добрива, ціни – люди, як можуть, перебиваються, але вже поступово перестають бачити перспективу. Ось з цього і почали нараду у Вінниці з головою уряду, членами Кабінету міністрів, керівники агропромислового комплексу центральних і західних областей України. Тут детально аналізували становище в сільських господарствах цих регіонів і обговорювали нові пропозиції уряду України щодо виходу з економічної кризи на селі. Леонід Данилович, я дозволю процитувати вас. Ви говорили, що державна політика стосовно села не робиться в стінах Кабінету міністрів. А де ж вона робиться? На полях. В першу чергу. Ну от я за два дні переконався в тому, що коли ми перестали управляти, як ми часто говорили, селом, а найголовніше перестали заважати селу, то, по-моєму, в них і настрій став кращий. І кожен визначає сам, став трішечки господарем і вирішуєте сам, що сіяти. А не як раніше, що ми їм казали, сій одну кукурузу, або те, або щось інше. А правило гри із селом має бути єдине. Як вони всі кажуть, Христом Богом просимо, дайте, щоб ми знали, що є один податок на землю, і щоб ми знали, що кому дісталося, за це й будемо платити. Ми вже інтерв'ю продовжуємо у Києві. Під час польоту був час познайомитися з пресою, дещо переосмислити. І звертаєш увагу
Ну, в парламенті вже традиційні нападки на уряд, але в засобах масової інформації з'являються прямі випади проти уряду. Як ви до них ставитеся? Перше, я хочу сказати, що я зустрівся із Леонідом Макаровичем, який в доброму настрої, і я приєднуюсь до його настрою, бо моя поїздка була добра, як ви знаєте, і настрій у селян добрий, і як у них все добре, то і нам добре. Ну, а що стосується нападок на уряд, то ви знаєте, Чингісхан ввів, по-моєму, нам в кров якісь погані гени, почуття заздрості. Що якщо щось добре в когось виходить, то треба зробити так, навпаки. Звичайно, в якійсь мірі я переживаю, бо я є звичайна нормальна людина, що байки довкола мене складаються. Ну що ж, нехай це залишиться на совісті тих людей. Але я знаю, хто я є. І я знаю, що я завжди старався чесно працювати. А нападки, я цього не боюся. Я міг би конкретизувати питання. Вчорашньому, здається, номері газети «Київські відомості» з'явилося інтерв'ю з колишнім головою Ради міністрів України Віталієм Масолом, де він говорить, що він би не проти очолити уряд, що він має на це ще здоров'я, хист. Як ви ставитеся до цього? Як ви вважаєте, що за цим стоїть? Наскільки це реально і що це є? Я старався про своїх попередників особисто, як про людей, нічого не говорити. Бо рахую, що сам в найближчий час можу опинитися у такій самій ситуації. Тому я кажу, не стріляй в минуле, бо майбутнє вистрілить у тебе. Це вже відома істина. Ну а що стосується бажання Масола, то я йому можу лише поспівчувати. Ну а на рахунок його особистого виступу, я із ним ознайомився. Я дуже радий, що минула система зберігла його таким здоровим, бо там та комуністична система дійсно піклувалася про здоров'я своїх вихованців. І я б хотів сказати, бо мені вже таке питання задавали, я б хотів, щоб та система зберігала їм, крім здоров'я, ще й розум. Ось це, по-моєму, головне. Я б йому цього хотів пожелати. The cruise liner Gruzia sails proudly under the newly independent Ukrainian flag. The ship's funnel bears the trident, the symbol of Ukrainian independence. The Gruzia is the first Ukrainian cruise liner to sail in North America. We invite you to come aboard and sample some Ukrainian hospitality. The cabins are luxurious. Our chefs prepare five-star Ukrainian and international cuisine served by friendly Ukrainian waitresses. You can swim in our pool or enjoy yourself sunbathing. Take in the nightly entertainment, viewing a rousing hopak and other traditional Ukrainian dances. Or if you prefer, try Lady Luck in our casino. Or maybe get up and dance yourself. Join your friends on a cruise from St. Petersburg, Florida to Philadelphia from June 11th to June 16th, and then continue from Philadelphia to Montreal, where the Gruzia will sail weekly on the majestic St. Lawrence and Saguenay rivers. If you mention the program Contact when making your reservation, you will receive a 5% discount. For more information, call Odessa America at 1-800-221-3254. Ship Registry, Ukraine. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oil. З огляду на персональну 24-годинну обслугу, фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і далі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Дзвоніть на телефон 763-5312, як треба направити фурнес або замовити оливу. Власник Михайло Паньків заохочує вас звертатися до нього. Він не тільки власник, а також кваліфікований механік. The time spent in school are the best years of your life. At school, you begin new friendships, you're exposed to exciting challenges, and you're left with memorable moments. Learn about the past, discover the present, and become a part of the future of Ukraine. The fun of learning should never stop. Enrich your knowledge. Enroll in one of our Ukrainian schools. For more information, call the Ukrainian Canadian School Board of Toronto at 968-0844.
Jay Zink is a journalist who embodies, perhaps as much as any individual can, the struggles of freedom-loving people against the totalitarian ideologies and powers that have tormented humanity in this century. This native of Czechoslovakia is in many ways the most extraordinary and courageous Canadian journalist of the past three decades. I had the opportunity of talking with this first-rate historian and political scientist. The West was victorious in the Cold War. Is this victory a sign of our robustness, or is the West declining in spite of its victory? I am afraid that the West, which so presumably won the Cold War, I think this should be examined a bit more carefully, and the term victory shouldn't be used so glibly as it is, because in a victory you can impose your will on the loser. You know, in a conflict where one side is clearly victorious and the other side is a clear loser, the victor can virtually dictate his terms. Can the ghosts of Soviet tyranny still reemerge from the chaos that is today's Russia and its former colonies? I think in the form of a ghost, it has already emerged. You can see that ghost marching on many occasions in profuse numbers through Moscow streets, including the Red Square. You had a very recent quite violent demonstration on the 1st of May, at which hardline communists attacked police, and demonstrations on every conceivable occasion where they show that the ghost of communism is indeed very much alive. So to talk about, to say that communism is dead is a bit premature. How important was the Roman Catholic Church's, or more particularly the Pope's, role in the collapse of communism? Well, of this particular Pope, I think his influence was considerable, especially behind what used to be called the Iron Curtain, because he's Polish in origin and background, and he knew communism firsthand. What's your personal response to the partition and breakup of Czechoslovakia? I think, in a way, it became almost inevitable, but it is a pity that it came to that, because there is no sense really in breaking up countries which are, to begin with, fairly small. But there was no reason, really, other than the fact that a latent sort of Slovak separatism was exploited by Hitler during Second World War for breaking up Czechoslovakia, which was one of the roadblocks established after First World War at the Versailles Conference. And the other roadblock, interestingly, was Yugoslavia. Can you comment on Ukraine rethinking its position on the dismantling of its nuclear arsenal? Second thoughts come from an emerging need of some leverage by the Ukrainian government vis-a-vis Moscow and vis-a-vis the West, in a way, too. Because as long as they have separate control of a sizable chunk of the former Soviet nuclear arsenal, they can frighten people, both in Moscow and in Washington and NATO countries, you know. So it is a kind of leverage that no politician would be willing to give away without some what he would consider adequate compensation, adequate price for compliance with some kind of international revision and supervision of dismantling of those weapons. After a long, distinguished, and multifaceted career,
What would you most like to be remembered for? Oh, I think my persistence in defending freedom and democracy. You have worked tirelessly and in some measure helped win the Cold War. And now that you've returned to private life, how is your retirement from the battle going? Very well. As you know, my health was a major factor in my decision to stop writing a regular column. I still go on contributing when I think that my views may be of some interest and value. But I couldn't continue writing a column under the pressure of deadlines. My doctors simply told me that I either must stop or face the health consequences. So I am still active to some extent. I am also writing other things than political commentaries. And as long as I can, I'll contribute as much as I am able to what I consider a far from finished conflict of political ideologies, political philosophies, which are the real essence of the difficult period we are going through. And we are far from out of the woods, so to speak. Подорожева сторінка спонсорована фінською авіалінією Finnair. Užhorod, named after the river Uj, serpentine as she descends through the Carpathians, was once the westernmost outpost of the Kievan state, and with its fall was conquered by the Hungarians. Now a popular tourist city, it is the center of the prosperous Transcarpathian region. They say that the castle overlooking the city is haunted. Legend has it that the keeper's daughter had fallen in love with a man who subsequently found himself a besieger of her father's fort. She sent him a message, and the lovers met at a secret entrance in the castle walls. They were found out, and he was put to death. Since the law also called for the death of anyone who revealed the secret entrance, she was walled up alive. As the locals tell it, her white robe form can be seen on the ramparts at night. The castle, with its grim history, is also a repository for the flourishing arts of the region. The iron statues at the castle are examples of the extensive iron casting that continues to be a fine art in the Transcarpathian region today. Not far to the south is Mukachevo, named after the suffering of the builders of the fortress and of the mountain on which it stands. The hill, on an otherwise flat landscape, was poured by hand, and the hundreds who died in its construction became part of the support of the fortress atop. The fortress was built by Elizabeth of Russia in order to maintain Russian imperial rule over the Ukrainians who built it. It began as a fort, and it became a prison, and it is now a museum. Фінська авіалінія Finnair запрошує користуватися щотижневими летами в Україну. Зараз близько 500 старших членів нашої громади потребують постійної опіки. Українсько-канадський осередок опіки зможе їм допомогти. Завершення проєкту вимагає понад 10 мільйонів доларів. По сьогодні ми маємо лише 5,5. Пожертвуйте на фонд українсько-канадського осередку опіки.
Ви не мусите жертвувати насолодою життя, коли візьмете моргедж. Новий лайфстайл моргедж у кредитовій спілці «Союз» дозволить вам будувати майбутнє. Без проблеми перебудувати ваш дім. Чи влаштувати заслужений відпочинок? Lifestyle Mortgage у кредитовій спілці «Союз» – моргедж за стилем життя. Ви зможете отримати до 20 тисяч доларів на вашу меритуру з вашим моргеджем. В найбільшій українській меблевій крамниці Rochester Furniture ви знайдете широкий вибір традиційних, а також модерних меблів канадського, американського та італійського виробництва. У нас є все потрібне для вашого дому. А якщо врахувати, що наші ціни на меблі є найнижчі по Онтаріо, то без сумніву Rochester Furniture є найкращим вибором. Головна ціль нашої фірми, яка обслуговує українську громаду 40 років, є вічлива та чесна обслуга. Підтримуйте Rochester Furniture, бо ця фірма допомагає усім українським установам. Medical Pharmacy is a professional drugstore in medical buildings located in almost all cities in Ontario. The service is quick and efficient, and we specialize in healthcare. We deliver to your homes without cost. You will most likely find a store in your city. Please support our Ukrainian medical pharmacies. Tonight, over 900 people received volunteer service awards from the Ontario government. Any organization can nominate its members for their volunteer work in the community and beyond. 57 of these award recipients were from the Ukrainian community. We nominated six members of our club, Eugene Masny, Robert Mattis, Ted Voloshin, Tim Topernicki, Roy Kustuk, and Mikhailo Baurishin. A number of the people that we nominated have worked very hard on the golf tournament, which raised the money to be able to afford two rooms at Sick Children's Hospital. Over the years, we've raised $75,000. We've also had some commitments privately from other members, from various companies as well. Ukrainian Credit Union matched us dollar for dollar for one room for $25,000. The P's and B's are one of 10 Ukrainian organizations to nominate its members for this award. Well, I'm very grateful to be here because I think that the very often we don't pat our own people on the back enough. We very often, more often criticize them. Well, the people here tonight were not criticized. They were commended for their hard work and for the far-reaching impact they have on their communities. Volunteers play a huge role. In fact, it is the role that you play that enables us to fully realize our mandate as a government. But those of you who are here tonight have given your best. And therefore, on the occasion of Volunteer National Volunteer Week, and for being who you are, I pay tribute to you tonight. It's nice to be recognized for one's efforts, but as Eugene Masny said, it is not the recognition that motivates a volunteer. The awards don't really motivate us, but it's a nice touch to cap it off after all these years. But it's the motivation comes from just, you know, being yourself and wanting to help the community at large. А зараз подивіться фінансову сторінку, яку приготував Ігор Ігнатович. Фінансова сторінка спонсорована Українською кредитовою спілкою. Багато людей мають труднощі наскладати більшу суму грошей на вклад до RRSP. Часто заходять непередбачені фінансові потреби або трудно наскладати більшу суму капіталу. Щоб запевнити, що ви зможете використати повний вам дозволений вклад до RRSP, розв'язка легка. Заплатіть собі перше. Це можна зорганізувати у формі так званих Automated Savings або Pre-Authorized Checking Plans. Ці плани дають вам нагоду автоматично відложити певну суму грошей місячно перед іншими видатками. Протягом кількох років ці маленькі суми зростуться на більш поважне майно. Наприклад, людина, яка відкладає 100 доларів місячно, протягом 20 років відложить 24 тисячі доларів. Але тому, що в цих грошах є відсотковий прихід, і на приході ще більший прихід, так званий compounding interest, той самий капітал може зрости поверх 75 тисяч доларів. Так, з маленького місячного вкладу може зрости поважна сума грошей. Чим більше грошей вложити місячно, тим скорше ваше майно росте. Ці місячні плани можна уживати на різні інвестиції, наприклад, термінові депозити, RRSPs, інвестиційні конта на stocks, bonds або і mutual funds.
Кожна фінансова інституція може допомогти зорганізувати відповідний для вас план. Пам'ятайте, заплатіть собі перше. До наступного тижня. Я Ігор Ігнатович. Найголовніша турбота Української кредитової спілки – ваш фінансовий добробут. Ой, прийшли дівчата води набирати, а мою дівчину не пустила мати. А мою дівчину не пустила мати. Дозволь мені мати корчму збудувати, чи прийдуть дівчата пити та гуляти. Ой, прийшли дівчата пити та гуляти, а мою дівчину не пустила мати. Дозволь мені мати на лавці лежати, чи прийдуть дівчата тіло вирячати. Ой, прийшли дівчата тіло виряджати, а мою дівчину вже пустила мати. А мою дівчину вже пустила мати. Та не каже доню, що є в тебе мати. Іди, іди, доню, іди, не барися, і своїм миленьким навіки простися. Та я дівчина, та свій розум мала, обняла козака, та й поцілувала. Обняла козака, та й поцілувала. Тому козаченьку вона проказала. До мене ходили, оце ж ті ручки гостинці носили, оце ж ті брівки на мене моргали, оце ж ті губки мене цілували, оце ж ті губки мене цілували. Дозволь мені, мати, криницю копати. Discover the over 1,000-year history and culture of Ukraine on the new video, Ukraine, the Land and Its People. Appreciate the St. Sophia Cathedral in Kyiv and examples of Italian Renaissance in Lviv. Ukraine, the Land and Its People takes you on a scenic tour through the Carpathian Mountains, visits the famous opera house in Odessa, and takes you to the Crimean Riviera on the Black Sea coast. For your copy of Ukraine, the Land and Its People, call 463-2622 today. See the land of the nation-building Cossacks and experience the true spirit of Ukraine. Що має Сипко Energy спільного з балетом? Сипко Energy вставляють та обслуговують цілий ряд якісних Lennox кондиціонерів для вашого дому. Коли на вулиці спека, у вас зручно. Сипко Energy. Ваша вигода – це наша турбота. У Парижі чи на Флориді? В Амстердамі чи у Лондоні? В Венеції чи у Римі? Вас не турбуватиме фінансові питання, якщо ви маєте кредитову картку «Автоматичний касир» нашої кредитової спілки «Будучність».
або у будь-яку хвилину. Вона без жодних ускладнень з'єднає вас із вашою кредитівкою Торонто і допоможе полагодити ваші фінансові потреби, щоб ваш відпочинок був справді безтурботним. Похоронні заведення родини «Кардинал» вже понад 40 років гідно служать українській громаді. А тепер обслуга ще удосконалена. Допомога і підтримка в тяжкий час, всі основні конечності полагоджені і домовлення наперед про похоронні обслуги. Похоронні заведення «Кардинала» 366 Бетерс і 92 Анет. Похоронні заведення «Кардинала» – три покоління на службі українській громаді. Що має Сипко Енерджі спільного з дітьми? Сипко Енерджі вставляють якісні ленокс-газові і оливні печі та обслуговують їх без клопоту. Огрівання, на яке ваша родина може розраховувати. Сипко Енерджі – ваша вигода, це наша турбота. Репортажі Теда Волошина спонсоровані українською кредитовою спілкою. During the weekend of April 23rd, Dr. Oleg Bielorus, first ambassador of Ukraine to the United States, addressed a luncheon sponsored by the Buffalo Council on World Affairs in conjunction with the Ukrainian Professional and Business Club, the Buffalo Group. God bless America and God bless Ukraine. We spoke with the ambassador. How would you describe the relationship between the Clinton administration and the government in Ukraine? I would describe those interrelations as interrelations of great expectations. A new administration has no obstacles for normal, natural, organic partnership with Ukraine. And I do believe that our interrelations would be characterized as relations of democratic partnership and strategic partnership. The only obstacle on this way we have now is nuclear disarmament. For that, Ukraine badly needs three things. First, international guarantees and insurances for its national security. Second, technical assistance. Third, financial assistance. And international control over that huge long-term program of nuclear disarmament. So, but we shouldn't limit Ukrainian-American relations to one topic or one problem only, disarmament. And we are against of such a limitation. We propose to discuss all problems and to cooperate in all sectors, in political sector, in economic sector, in cultural and humanitarian sectors. The Prime Minister of Ukraine, they say, comes to the United States to meet with President Clinton and is denied a meeting, snubbed. Well, we have that fact published by New York Times. But Secretary of State, Mr. Christopher, denounced that fact. And from my side, I could tell you that Mr. Kuchma, Prime Minister of Ukraine, was prevented to come here. He never agreed to come, never. And that was very strange thing to say, no, we are unable to receive a man who never agreed to come. So then where did this misinformation come from? Some people here and there, they are interested to produce very bad image of Ukraine. They even need so-called bad Ukraine. And that's why, from time to time, we have such a accident as and misunderstanding. Розкажіть нам ситуацію теперка в Чорнобилі. Ситуація в Чорнобилі набуває міжнародного глобального характеру. Нові дослідження показують, що це була ще більш страшна катастрофа, як її описували, чи як прагнули приховати її масштаби і так далі.
І тому уряд України веде активну політику в трьох напрямах. Перше – закрити Чорнобильську атомну станцію. І це вже робиться. Друге – організувати великий міжнародний полігон в Чорнобильській 30-кілометровій зоні. Для того, щоб кожна країна, а ми всі є жертвами Чорнобильської катастрофи, кожна країна могла приймати участь, вкладати кошти і отримувати результати, найціннішу інформацію від того страшного полігону радіаційного в Чорнобилі. І якщо це станеться, то я думаю, що природа, а може Бог, а може якась сила допоможе Україні очистити землю від наслідків Чорнобильської аварії. На сьогоднішній день, як ви знаєте, є сотні тисяч, а може й мільйони людей, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Директно чи індиректно, але дуже серйозно. І доля цих людей повинна заклопотати не лише уряд України, а й уряди всіх країн. Бо ці люди не винні, що вони жили в тій зоні чи в цій системі. With all the civil strife that we see happening in areas of the former Soviet Union and different areas of Eastern Europe, why do you believe that this will not happen in Ukraine, that we will not have a civil war? Because I know Ukrainian people. I know the real values of Ukrainians and Ukrainian people as a whole. I know their needs. I know their big expectations and hopes. So they are not ready to fight for fighting, but they are ready to work hard to reestablish their own statehood and democratic society. You said during your speech that the window of opportunity to do business in Ukraine would only be open for another 3 years. Why is that? The best opportunity period is the next 3 to 4 years, because now we have empty market, vacuum market. We have no competition there, and we have full pool of resources, natural resources, industrial capacities, and very cheap and very qualified labor force. But in 4 years, the economic situation in Ukraine will change drastically, and you will have the situation of very intensive international competition. That's why I strongly recommend for North American business to be quicker. А що ви думаєте про майбутність? Я вірю в майбутнє України, і я вірю, що такі країни, як Україна, займуть гідне місце і роль і виконають свою високу місію серед країн і серед народів. Вірю в це. Тож вам дякую. Дякую вам. Слава Україні. Слава. Репортажі Теда Волошина спонсоровані Українською кредитовою спілкою. В пекарні Future Bakery випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники. Для вигоди покупців в пекарні є ресторан і кав'ярня, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви – борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні Future Bakery. Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Saint Catherine's до Ужави. Маєте нагоду побачити чудову каплицю пансіону імені Івана Франка в Місісага, де священники обох віроісповідань відправляють служби Божі в неділі і свята. Сьогодні капелян Української католицької церкви отець Мітрат Остапович та капелян Української православної церкви отець Мітрат Легенюк відправляють молебень. Прив'язання до рідної церкви і традиції має колосальне значення в житті кожної людини. І тому мешканці пансіонів з пієтизмом беруть участь у всіх богослужбах. Those in the know, read the Ukrainian Weekly. To subscribe, call 201-434-0237. Published by the Ukrainian National Association.
Добрий день, вітаю вас на юнацькій сторінці «Молодь», я Михайло Случка. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Незадовго закінчується навчальний рік, і для багатьох з нас це є вже останній рік в школі, а це означає, що треба вже вирішувати, що робити далі, чи продовжувати навчання в університеті, чи ні. А якщо так, чи пощастить потрапити до того університету, про якого ти мрієш? Чи будеш далі жити з батьками, чи підеш з дому? Для тих, хто застановляється продовжувати свою науку в Торонтонському університеті, я думаю, буде цікаво дізнатися про резиденцію в Інституті Святого Володимира, де проживають студенти Торонтонського університету та інших закладів міста Торонто. The St. Vladimir Institute residence has been in operation at this location since 1969, and the institute will actually be celebrating its 30th birthday this fall. The students come from all over Canada, the US. We have students from Romania, from Czechoslovakia, navid dekutri z Ukraine. They attend the University of Toronto, Ryerson in Polytechnical Institute, Ontario College of Art, George Brown, York University, any number of educational institutions in and around the Toronto area. What is available here for the students at St. Vladimir Institute? Well, in addition to the traditional room and board facilities available at most residences, the Institute also houses a branch of the Ukrainian Museum of Canada. We have a library that has a collection in both Ukrainian and English language. The Research and Documentation Center is housed in the Institute. All of those facilities are available for students who are doing research in any of those areas. We have a theater that provides concerts and theatrical productions if students are interested. The Ukrainian and Professional and Business Club is located in our premises as well, and they provide a careers night for the students in the fall, so they have an idea of what else they can do with their life. And of course, the Ukrainian Students Club from the University of Toronto is also housed in the premises here. How would interested students go about applying to the residence at St. Vladimir Institute? They can telephone for an application at 923-3318, or they can write to us at St. Vladimir Institute, 620 Spadina Avenue, Toronto, Ontario, M5S2H4. We would also encourage students that if they're in the Toronto area to stop by the Institute, and we will take them on a short tour, show them some of the rooms and the facilities that we have available here at St. Vlad's. Люба, чи ти задоволена, що ти вибрала резиденцію тут в Інституті Святого Володимира? Так, я тут жила, як я робила свій Bachelor of Arts. І тоді я від'їхала, я робила магістерку в університеті в Гуалф, і тепер приїжджаю знову на літо. Я пам'ятаю, як я перше приїхала до інституту, ми мали такий orientation week. Я зустріла дуже багато цікавих студентів українського походження з Канади і з Америки. Подружилася з всякими іншими українськими студентами, бо дуже часто в наших організаціях є такі, чи по релігійних, чи політичних розділах, проблеми, а в інституті справді тут можна гарно разом спілкуватися і жити. І також досить було цікаво, що інститут є центром для всіх студентів у Торонті. Тут відбуваються всякі так звані pub nights, caravan і такі речі. Що тобі найбільше подобається про резиденцію? Ну, мені здається, що жити в резиденції – то є важливе. Як всі знають, як від'їжджаєш з університету, ти маєш нагоду пожити самостійно, але також не зовсім самітньою, і маєш приятелів, маєш друзів, щоб справді зробити університетське життя справді добрим. А ти не тужиш зі своїми батьками? Ні. Мама моя недалеко живе, то я можу їй часто задзвонити. Це типична кімната в інституті. Є ліжко, як бачиш, і столи, стіл на вчання дуже зручний. Можна помістити комп'ютер і книжки. Також є дуже велика шафа. Це дуже вигідно на все своє убрання. І взагалі в інституті також на кожній підлозі є так звані washer і dryer. То не треба за такі речі журитися. І також є lounges на кожній підлозі, де студенти зустрічаються, можуть говорити. І також є TV-лаунж на долині, на ці всі великі Maple Leaf playoff games. Повідомляємо наших молодих глядачів, що резиденція Інституту Святого Володимира гарантує знижку на $250 для тих, хто зголоситься до резиденції до 1 липня.
Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. А зараз дитяча сторінка «Соняшник». Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. Що ж ти так його дразниш? Подумаєш, а кому він потрібний? Адже всередині в нього одна солома. А для чого солома? Зовсім він нікудишко. Нікудишко та й годі. Ще було літо, і вже зима. Ой, матінко моя! Що це я накоїв? А після року що, коли іде? Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. Запис UMPZ 92 80-річчя пласту готове. Замовляйте сьогодні для себе, своїх дітей, внуків та родині. Ціна 39 долярів та 95 центів. Пересилка додаткова. VIM Parcels створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcels знаходиться при вулиці Блур, захід 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія.
Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» розуміє і цінить вартість релігійно-культурної спадщини нашого походження, сприяє культурному, релігійному та освітньому розвиткові української громади фінансовою і моральною підтримкою. Ставайте членами і описуйте своїх дітей і внуків. Щадіть, позичайте та скріпляйте наше кооперативне життя, пам'ятаючи, що наш капітал мусить працювати для нашої громади. Команду стой. Почему остановились? Стена дала, товарищ прапорщик. Стена? Грамотный, что ли? Інформаційні оголошення «Що, коли і де» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Сьогодні в годині 4-й пополудні в Runnymede Theater в Торонто буде висвітлений фільм «Хріх» з України. Сестри Тельнюк з Києва виступають з концертами у вівторок, 13 липня, в годині 7.30 вечора, в залі церкви Пресвятої Євхаристії в Торонто, та в неділю, 18 липня, в 3.30 пополудні, в залі церкви Успення Божої Матері у Бурлингтон. Фестиваль на оселі Верховина у Гленспі, Нью-Йорк, відбудеться з 16, 17 і 18 липня. В програмі продаж українських книжок, образів, експонатів та концерти та забави для молоді. Телефонуйте на число 856-1323. Фестиваль фільмів із України продовжується в суботу 17 липня та в неділю 18 липня. В 4-й годині пополудні в кінотеатрі Runnymede в Торонто повторений буде фільм «Кисневий голод» продукції фірми Кобза. Суспільна служба організовує прогульки до Niagara Falls і Marineland в середу 14 липня та до African Lion Safari і Milton в середу 21 липня. Комітет Україно-Канади запрошує на молебен і святкову програму в четвер 29 липня в 7 годині вечора коло пам'ятника Лесі Українки в Гай-парку, щоб вшанувати пам'ять великої поетеси. Клуб 135 запрошує на круїз по озеру Онтаріо в суботу 31 липня в годині 7.30 вечора. За деталями дзвоніть 249-9007. Бібліотека Українського національного об'єднання при вулиці 297 Каледж в Торонто відкрита в літній час від понеділка до п'ятниці з 1 до 5 години пополудні та у вівторок до 9 години вечора. Управа УНО заохочує усіх приходити і ознайомлюватися із творами українських авторів. Конгрес українців Канади, провінційна рада Онтаріо влаштовують День спадщини в неділю 8 серпня. Молебень в годині 10.45 ранку, а відтак концерти в годині 2 пополудні та 6.30 вечора в Ontario Place. В Інституті Святого Володимира в понеділок 12 липня о 7.30 вечора відбудеться зустріч української громади із Валерієм Борзовим, багатократним олімпійським чемпіоном, міністром спорту України, президентом Олімпійського комітету України. Перепрошуємо за помилку, зроблену в останній програмі в репортажі про хор Київської консерваторії. Свої коментарі нам дав не Мирон Максимів, а Орест Ковалів. Ще раз перепрошуємо. «Що, коли і де» спонсороване кредитовою спілкою «Союз». Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. Ось і підійшов час прощатися з вами. На другий тиждень ви побачите репортаж із Нью-Йорку, присвячений 60-річчю від дня заснування широко відомого щотижневика Ukrainian Weekly. Отож, до наступної зустрічі, до побачення і на все добре. Є їх мало, паняночки, де ти їдеш, романочку, романочку? На ярмарок, паняночки, на ярмарок, паняночки, що ти веш?